Цими днями мільйони людей в Україні та світі відзначають Різдво Христове. Поява на світ Сина Божого дарувала людям надію на спасіння, віру у перемогу, добра і милосердя. Захищаємо, щоб люди на вільній території України спокійно відсвяткували Різдво. Христос рождається! Славімо Його! Отаке от в Херсоні. У меня походу три. Угу. Одного в угол пришел.